Ми у Народному домі Хмельницької просвіти. Моя співрозмовниця Зоя Діденко. Вона очолює Хмельницьке міське товариство української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта». Як завжди, радо з вами зустрічаюся. Доброго дня. Доброго дня, дякую на доброму слові. Пані Зоє, будемо говорити про Шевченка. У 1995 році Іван Драч написав поезію «Виклик». Вона починалася рядками «Скиньте з Шевченка шапку і отого дурного кожуха, відкрийте в нім академіка». То справді був виклик чи щось інше? Намагатися зрозуміти, що мав на увазі Іван Драч, до речі, дуже добрий, вірний, щирий друг Народного Дому Просвіти, то при всій його безмежній любові до Тараса Шевченка, кожне його слово і кожен його виклик і Драча, і Шевченка можна зрозуміти. Але от проти кожуха і шапки – я не згодна з нашим улюбленим другом, світла йому пам'ять, тому що колись, коли Шевченко прогулювався, мандрував по Невському проспекту у Петербурзі, зустрівся йому Пантелеймон Куліш і ще там хтось із, сучасною мовою скажу, української діаспори Петербурга. Ну, знаєте, хлопці йдуть всі так з голочки вдягнуті, такі по сучасній моді. І йде Тарас Шевченко в кожусі, в шапці. Питають йому, що ти людей чудуєш? Ну, що ти по цьому проспекту оце мандруєш сюди-туди, невідомо в чому? Тарас, я так думаю, аж образився, він сказав, що ну, а як я можу проявити свою належність до мого рідного народу, до українського народу. Говорити українською не дають, писати кобзар не дають. Ну, хоч так якось треба. Це вже моє, я зараз скажу. Так от щеглика трохи дати цим москалям, щоб вони все-таки розуміли. Ну, хоч так, але дозволю собі процитувати Тараса. От як питання ставлю, і не лише вам, а от всім, хто слухає нас і дивиться нашу з вами таку потрібну зустріч і таку потрібну розповідь. Один у другого питаємо, на що нас мати привела? Чи для добра, а чи для зла? На що живемо? Чого бажаємо? І не дізнавшись, вмираємо. А залишаємо діла. То як на мене, в чому Тарас Шевченко не був одягнутий? Чи хрестоматійно в шапці і в кожусі? Оце був його виклик тому суспільству в Петербурзі. Чи він приїздив до Києва і був такий, як Денді, в прекрасному білому костюмі? Тарас Шевченко вміє одягатися. То найосновніше, що він нам лишив, це був його кобзар. Кожен цю безсмертну книжку, національну біблію українського народу, до речі, це написано у Інституті українських студій Гарвардського університету. Кобзар Тараса Шевченка – це національна біблія українців. Ну, жодна книжка і жодного народу не посміє бути названою святим письмом. 2015 рік, 9 березня. Тоді Мінкульт ініціював проведення радіомарафону «Шевченко мобілізує». І анонсуючи цю подію, був випущений такий постер, де Шевченка вдягнули у військову форму. Розкажіть, як ви особисто це сприйняли і взагалі чи надихнув такий образ Шевченка на щось інше, крім того, що було до цього протесту проти? Якщо моє особисте ставлення до Тараса як до сучасного військовика,
то ну, воно спокійне, я так скажу. Але знову ж таки, от попередньо, що я сказала, в чому би він не був вдягнутий, це Тарас Шевченко. На той момент, на той час, який в усі часи, для, і для нас, і для наших нащадків, і для тих, хто був до нас, і хто після нас прийде, Тарас Шевченко – це кобзар. І якщо хлопці, які йшли і знали, що вони йдуть класти своє життя за Україну, і якщо Тарас, ну от ніби межи ними йшов в такій самій уніформі, як вони, то я я впевнена, що це хоча б якусь частину з них, але заохочувало бути переконаним в тому, що таки не вмерла Україна і не вмре, якщо зніме Тарас Шевченко. Я не знаю, хто б із сучасних і суперсучасних поетів, письменників зміг зрівнятися з Шевченковим словом. Недаремно ж, ніхто інший, як сучасна, геніальна поетеса Ліна Костенко сказала: «Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон». Скажіть мені, де хто, в якій десь державі, в якій країні іде до поета, а той поет уособлює в собі і совість, і закон. Через багато років здається, що Шевченко знав, що буде з Україною, знав долю України і навіть давав дороговкази якісь, давав, як нам жити для того, щоб перемагати, для того, щоб стати нацією незалежною, про яку він мріяв. Хочу вірити, щоб що значна частина тих, хто нас дивиться і слухає, зрозуміє це правильно. На превеликий жаль і жах, і сором, творчості Тараса Шевченка, власне, його кобзар, в Україні фактично і практично не вивчають. Тому що Тарас Шевченко – це не лише прекрасний садок вишневий коло хати, чи мені 13 іменало, навіть це не заповіт. Тарас Шевченко – це пророк нашої з вами української долі. І більше 150 років тому, як були написані ці слова у Кобзарі, Тарас Шевченко страшно пророкував. Я думала, що просто і душа, і серце його, і все його єство обливалося кров'ю. Один із видатних ідеологів націоналізму Дмитро Донцов сказав фантастичну річ. Тарас Шевченко оригінальний тим і незрівнянний ні з ким. Він унікальний. Ми можемо нанизувати низку перлин на мисці. Синонімічний ряд може бути довжелезний. Більше такого Тараса Шевченка немає ні в кого, бо Тарас – це наше все. Так от він сказав фантастичну річ. Велика любов Тараса Шевченка до України народилася з ненависті, зі здорової ненависті справжнього патріота. Настільки Тарас Шевченко шанував козацьку державу, оце от і в гайдамаках, настільки він зневажав і не любив, і ненавидів тих, кого він називав німії подлі раби сатрапа п'яного. А тому Тарас Шевченко – це така глибина і така висота, що треба ще не одному поколінню українців, які би розуміли, кого вони мають, щоб хоч на якийсь відсоток зрозуміти всю його велич. Я хочу сказати, що Хмельницька міська просвіта –
і правління товариства вирішили цьогоріч познайомити народ, дорослий народ, із оцією книжкою. Книжка знаменито називається «Незримі скрижалі Кобзаря». Дмитро Донцов про творчість Тараса Шевченка. Є такий заповіт Донцова, заповіт Тараса Шевченка. Так от, знову Тарасове згадую, якби ми вчились таке треба, то й мудрість би була своя. От якби хоча б вища школа вивчала таких велетнів духу і достойників честі, як Дмитро Донцов, то, ну, вибачте, але скажу, то може б і війни із братом-окупантом у нас не було. Послухайте. До чого кличе його великий заповіт? Що ненавидів він і що любив? Що ненавидіти вчив і що любити? Диявольську силу півночі, брутальну, облудну, цинічну, забріхану, протягом багатьох століть незмінну в усіх своїх огидних барвах хамелеона, ненавидів він всім серцем своїм, всією душею своєю і всією думкою своєю. Зрозуміло про кого? Зараз ми оце от говоримо, уже без обіймів. Коштами благодійників перші наші книжки, які ми видрукували, ну, всього їх 53, а серед них є книжки, які стосуються лише Тараса Шевченка. І це не біографія і не аналіз його творчості. Наприклад, одна з книжок – це думки вчителів української літератури шкіл міста Хмельницького. Інша книжка «Про світи багато не буває» – це думки учнів різних класів про Тараса Шевченка. Ми горді тим, що своїми власними книжками ми таки просвіщаємо народ наш, молодий найперше, по-шевченківськи. Успіх вам у цьому. Дякую. І Шевченко – це той геній, який, закликаючи нас залишатися українців, бути українцями, він допомагає нам і перемагати. Бо, як він сказав, борітеся. Поборете. Вам Бог помагає. А ще він сказав в своєму правдивому заповіті. Свою Україну любіть. Любіть її. Во врем'я люте, в остатню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Дай Боже, щоб останньої минути в Україні не було.